Європейський Союз у процесі відмови від російського газу, то жодна зустріч лідерів держав-членів не обходиться без розмов про енергетику. Візит канцлера Німеччини Олафа Шольца до Іспанії не став винятком. Тим більше, що в Іспанії є пропозиція, від якої важко відмовитися. Ahora mismo España cuenta. В Іспанії є потенціал для регазифікації, яким може скористатися Європа. Парадокс у тому, що Іспанія та Португалія – це енергетичні острови, які не під'єднані до європейського енергетичного ринку. Це варто негайно виправити. Я думаю, що це було б добре для Франції, Німеччини, Європи. Вона б зітхнула з полегшенням, тому що отримала б більше альтернатив. Проєкт, про який говорить іспанський прем'єр, планували ще кілька років тому. Це так званий інтерконектор – невеликий газогін, який мав з'єднати Іспанію із Францією. По цій трубі іспанці хотіли постачати скраплений газ до країн ЄС. Утім, до реалізації справа так і не дійшла, відмовилися французи. Тепер у проєкта з'явився шанс на життя. Що стосується інтерконекторів, то я думаю, що нам у Європі їх потрібно більше. Тепер це зрозуміло. Деякі з них не завжди є економічно вигідними, але вони можуть ними стати. Бо коли наявна інфраструктура перестає функціонувати і ми стаємо залежними одне від одного, будівництво інтерконекторів з нуля забере багато часу. Збудувати такі інтерконектори європейці могли вже давно, якби дослухалися експертів. Адже вони радили це зробити ще 10 років тому. Інтерконектори – трубопроводи, які з'єднують газотранспортну систему однієї країни з іншою. Європейському Союзу потрібно щонайменше 10-15 таких конструкцій, щоб у разі необхідності держави, у яких достатньо палива, могли швидко допомогти тим, хто страждає від енергетичного голоду. Після проголошення курсу на відмову від російського газу європейці почали з блискавичною швидкістю відкривати інтерконектори. За останній час запустили аж 3. Лідирує Польща. У кінці серпня прем'єр Матеуш Моравецький урочисто відкривав інтерконектор, який з'єднав його країну із Словаччиною. Газогін довжиною в 166 кілометрів, який дозволяє прокачувати майже 6 мільярдів кубів газу у польському напрямку і 5 у словацькому. Дуже прошу. А це кінець вересня. Рівно через місяць польський прем'єр запускає ще один газогін – Балтійський. Із Норвегії через Данію до Польщі. Урухомлення пересилу газотягом «Балтік Пайп». Не ловили Гаві Болгарія з Грецією. Тиждень тому вони запустили інтерконектор, який транспортуватиме мільярд кубів азербайджанського газу. Цей інтерконектор може повністю покрити потреби Болгарії у газі. І це справді чудова новина у дуже скрутні часи. Тут, у Болгарії і по всій Європі, люди відчувають наслідки російської війни. Але завдяки таким проєктам Європі вистачить газу на зиму. Утім, чи будуть європейські держави виручати одна одну холодною зимою, поки до кінця не зрозуміло. Німці, наприклад, у цьому вже трохи сумніваються. Місцеві ЗМІ повідомляють, офіційний Берлін запропонував усім партнерам підписати відповідні угоди солідарності. Утім, взяти на себе зобов'язання погодилися лише 2 країни – Данія та Австрія. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.